Добрий день, дорогі піонія-люби, піонія-знавці. Я бутончик підвела вас до грядочки невеличкої, де висаджені щепи, молоденькі щепи, які ми з вами в групі робили. Ось бутончик теж буде. Робили у серпні, підкреслю, у серпні. Ось такий зараз вони мають вигляд. Тобто це у вересні будуть називати щепи однорічними, які ми з вами висадили у минулого року у вересні. Подивимося, як гарно вони прийнялись. Подивіться, ось рядочок, дивіться, ось так, ось близень, дивіться, ось так. Тепер дивіться, як близенько друга щепка. Ось, думала, не вилізла, ні, вилізла. Це ханакісой. Це ханакісой однорічний. Ось, ви бачите, чи? Ага, ось вона, ось буде, буде ще вилазить. Ось, дивіться, зразу, ось, кожні 8 сантиметрів, ось, бачите, щепи повиходили. Це говорить про те, що ми з вами все зробили ідеально і не поспішали. Але щось до цих щеп. Ось вони гарненько ще трошки підростуть, я викину ці малесенькі бутончики, бо вони не треба нам. Оці ось повикидаю. Оці бутончики я повикидаю. Бачите, кругом бутончик. Кругом бутончик, що це значить? Це нічого не значить. Я ж вам кажу, що тут вашої заслуги немає ніякої зовсім. Ну, це ханакісой чи що? Про що я говорю? Так, це ханакісой. Да. Ось, заслуги ніякої, бо зріла взята гілочка, на якій брунячки нарізана, і тому вони пустили всі брунячки. Але що я хочу вам сказати, те, що я завжди кажу, пам'ятаєте, пані Лідія, Лідочка Шинків, я вам казала, що не треба ніколи завчасно радіти. Я не буду радіти цим щепам, тому що попереду жара, спекотне літо, я так думаю, а було дуже багатько вологи. І щепа, якщо взялася погано, може вона там на ниточці десь щепилась, таке малесеньке, так? То вона завжди провокаційна. І до цього часу, поки були зливи, вона могла ось так себе нарощувати. Ось так. Розумієте? І харчуватися, живитися буквально тілом своєї оцеї старої гілочки, яка в землі глибоко сидить. Ми з вами робили гарні щепи, знаємо, що там буде багато бруню. Ось, о, дивіться, я не обманула вас. Дивіться, як показано, як брунька вилізла з цієї старої гілки. Правильно? І вона може харчуватися цією гілочкою довго, тому що багатько вологи і глибоко в землі. І це може бути обманом. А ось як буде сонце, це буде ось скоро червень-липень. Як пришкварить, то ви можете побачити, що ваша така ідеальна щепка. Ну, я то в цій впевнена, але я кажу, наприклад, взяла та й лягла. Ось. І що трапилося? Нічого не трапилось. Трапилося давно. Була погано зроблена щепа. Розумієте? Тому час пік для того, щоб радіти, щоб щепа вдалася, це червень місяць. Ось так, дівчатка, вам ось півоні, все про них. Будь ласка, це школа початківця, півонія Люба, абетка деревовидних півонів, оце ханакісой однорічки. Бачите, яка краса. Розказую, воно мені в руку. І вилазить вже кущик. Бачите, однорічний, а буде кущик. Що значить, а тут? Та тут так само, але не буде це поприсачився. Ось, так, всі гарненькі. Бачите, ось другий. Ага. Другий сорт – це ти пальмолис, не пам'ятаєте? Те, що я хочу реєструвати. Да, це Галіна Яровая. Ось, тому, бачите, коли ви робите все так, як треба і вчасно, то воно у вас буде результативне. Тобто, бачите, можна так поритися, але не треба ритися. Вон, все одно ви побачите, що навіть гілочку не треба її торкати. Ну, так би насилувати і отак дергати, там буде, якщо ви впевнені, тому там буде пуп'янок, така брунічка маленька, вона вийде обов'язково. Ось так, дівчата, це, о, сонце прийшло, то краще видно. Ось про це я вам казала. Бачите, дивіться, гарно. Все в земельці, і тут так само, і всі вони тут десь є, щепки. Це не хочу по ним ходити. Ось, дівчата. Так що робимо щепи кожного року.